Вітаю усіх, хто слідкує за ефіром телерадіокомпанії «Ера». Це програма «На слуху», в студії працює Леонід Олійник. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи буде Україна торгувати Кримом заради миру на Донбасі, чи відмовляться європейці, передусім такі країни, як Франція, від підтримки нашої держави після виборів у цих країнах, які відбудуться цього року вже. І головне, яку роль в цьому всьому гратиме президент Америки, який ще не приступив офіційно до виконання обов'язків, але 20 січня приступить, тобто Трамп. В студії у нас сьогодні Олександр Палій, політолог, кандидат політичних наук. Вітаю вас. Вітаю. Пане Олександре, хочу почати з цитати Карла Більта, дипломата, колишнього міністра іноземних справ Швеції. Перші кроки майбутнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа викликають тривогу у багатьох американських союзників. Ну, до них, напевне, можна... І Україна теж стосується до цього. Судячи з усього, нас чекає ера постійної міжнародної дестабілізації. Треба готуватися до того, що хаос може вийти на глобальний рівень. Іншими словами, ховатися в бункер поки не варто, але побудувати його на всяк випадок не завадить. Угу. Досить така, від такої поважної, такого поважного дипломата, друга Україна насправді, да, досить такі серйозні заяви стосовно того, що, чого, що чекає Україну, ну, наприклад, у 2017 році. Як ви думаєте, все буде настільки погано, чи все-таки в нас є шанс от з тими подіями, які стаються зараз, передусім в Сполучених Штатах? Мені подобається те, що Більд сказав, що не треба ховатись в бункер, але треба його мати. Те ж саме і нас стосується. Не треба думати, що нас обійде якась загроза, але треба бути до неї готов. Тому, в принципі, це досить твереза думка. Те, що, ну, звичайно, до Трампа ми обов'язково, це буде якби такою червоною ниткою нашої сьогодні розмови, тому що Америка єдина супердержава в світі, і вона так чи інакше впливає майже на все, що відбувається в політиці, особливо у Європі. Але я хотів би, щоб все-таки ми трохи зараз згадали статтю одного з наших найбільших бізнесменів, я маю на увазі пана Пінчука, стосовно того, що Україні потрібно поступитися і євроінтеграційним курсом, і поміняти Крим на мир на Донбасі і таке інше, да, в такому ключі. Тобто, як пишуть деякі експерти, як кола по воді, зараз почали розходитися думки від поважних людей і експертів про те, що Україна має чимось поступитися заради миру. Тобто, наскільки така річ на сьогоднішній день дійсно от реальна? Ну, тобто, чи варто це робити? Це такий підступний заклик, який насправді призначений для того, щоб показати, що Пінчук готовий торгувати країною, навіть не маючи її, хоче вже отримувати якісь політичні гешефти чи економічні від цього. Тобто він прогинається під Росію, він прогинається під деяких, ну, скажімо так, прагматиків, як так званих на Заході, а насправді цинічних різноманітних політиків. І хоче їм дати таку подачу за рахунок України. Ну, звичайно, що це огидно. І, звичайно, що тут можуть виникнути дуже багато питань. Тому що, знаєте, нещодавно Сполучені Штати забрали бізнес у, точніше, не бізнес, а дачу у Чуркіна. Тому що дача Чуркіна загрожує національній безпеці. Україна ж теж може подивитися, чи не загрожує той чи інший бізнес національній безпеці. Може. Зробити так, як зробила світоч демократії у світі по відношенню до дачі Чуркіна. Тому, знаєте, все це дуже некрасиво. Але це нічого. Ми розуміли, що цей олігархат, який утворився під час правління Кучми, свого часу, він є суперцинічним. Тобто він жив за рахунок того, що висмоктував соки з країни. Дуже довго. І йому ця річ дуже подобалась. Може, проблема була б не настільки серйозна, да, якби це була заява просто бізнесмена, але от я перед Новим роком було проведено Інститутом Разумкова опитування, да, і мене дуже здивувала така цифра, що майже третина українців, ну, як мінімум, сумує з радянськими часами і підтримують ідею реставрації Радянського Союзу, можливо, не в тій формі, який був, а в якійсь іншій. Це досить велика частина суспільства, і поважний інститут робив дослідження. Ви знаєте, люди можуть хотіти, там, щоб вони були молодими, да? Щоб вони, знов трава була зеленіша, дівчата кращими і так далі. Ну, я розумію, але це в умовах миру відбувалося. Але це, ну, нереалістично. Тобто навіть от в Ізраїлі, там, де щемили євреїв, де вони звідти з СРСР тікали, у них є така прорадянська партія, яка теж сумує за якимись радянськими цими, ну,
виглядом якимось. Mm-hmm. Тобто, фактично, люди плутають свою молодість і політичну реальність. Їм здається, що якщо політичну реальність повернути, то повернеться й молодість. Нічого подібного. Тому ну, це є ілюзії людей, які не дуже розуміються в політиці. Ну, такі є настрої скрізь у світі. Зараз світ надзвичайно популістичний. Що це значить? Це значить, що люди губляться у валі інформації. Вони його не контролюють, цей вал інформації. Вони не відрізняють правильного чорного від білого. І вони такі загублені ходять в цьому світі. Таких людей по всьому світу я дуже багато. Я недаремно розпочав, в принципі, аналізувати оцю ситуацію з Пінчуком через призму опитування соціологічного в Україні, оскільки, ну, напевне, не тільки я там чи ви вважаєте, що головна загроза нашій державності, вона знаходиться всередині країни, а не ззовні, так? Ні, я не так не вважаю. Головна у нас знаходиться ззовні. Тому що якби у нас раптом ну, там був, наприклад, океан да, на місці Росії, у нас би були б зовсім інші проблеми, значно легше нам було б, значно легше перетворюватись на сильно потужну країну і грати свою роль. Тому на зараз ми тобто всі вважаєте, зусилля що на захист. Ті проросійські настрої серед тих політиків, які є всередині країни, наприклад, да, вони не становлять серйозної загрози. Становлять серйозну загрозу. Становлять. Але зовнішні все-таки більше. Звичайно. Згадати тоді потрібно вже, якщо ми згадали Пінчука, згадати і тезу Кісінджера, яку він теж опублікував через відкриті джерела. Да? Він, по суті, він почав говорити про те, що повторив, по суті, Пінчук. Кісінджер сьогодні є, хоча й неофіційною, але головною такою людиною, напевно, от одної з головних людей в оточенні Трампа, який їздив вже в Росію, так, вже про щось вони домовлялися, очевидно, через Кісінджера тримають якийсь зв'язок, ну, там, можливо, не тільки через нього. І теж там йде та теза, що все-таки Україні доведеться поступитися чимось заради того, щоб встановити. Спочатку поступиться наш супротивник, виведе хоча б війська, як це передбачено Мінськими угодами, пункт 10, виведення військ з території України. А потім вже розповідаємо про щось інше. Тому що поступатися не своїм, це дуже-дуже легко. І якщо ми подивимось на Кісінджера, ну, він, по-перше, був демократом, да, свого часу, зараз республіканці. Тому його ці візити, вони, ну, скажімо, не зовсім канонічні такі. Це по-перше. А по-друге, ну, до чого він домовився в 70-х? Відверто скажу. Радянський Союз, совок, добила Україна насамперед, але також тверда позиція американської, республіканської тодішньої адміністрації, зокрема Рейгана і Буша-старшого. Оце була позиція, яка фундаментально завдавала шкоди Радянському Союзу і знищила його в остаточному рахунку. А Кісінджер, він човниковою дипломатією десь там між Китаєм і Радянським Союзом щось їздив, ні до чого в результаті не доїздився. Тому, ну, тобто, як ви думаєте, наскільки серйозно він впливає? Ну, тобто, це те, що сказав Кісінджер, це може бути позицією Трампа? Я думаю, що це переговірні позиції, якісь формування майбутніх переговірних позицій, теоретично. Але таких Кісінджерів може бути багато. І таких процесів налагодження там, цих зв'язків буде багато. Назвати я думаю, що ну, ситуація така, самого. Що у нас буде справді спроба між американцями і росіянами про щось домовитись. Але ну, за часів Обами було кілька таких спроб, всі вони закінчились пшиком. Тому що Росія хотіла вести себе значно більше, ніж вона являє в світовій економіці, наприклад, де її вага 1,68% від світового ВВП цього року. Да. Від 7 мільярдів людей, да, 150 мільйонів, напевно, їх вже і нема, 150. Да. Ну, по людях то інше. Я маю на увазі об'єм ринку і об'єм економіки. По об'єму економіки. Із 75 трильйонів світової економіки 1,2 трильйони – це Росія. Всього на все. Тобто 1,68%. І оці 1,68%, ну, за рахунок великої мобілізації, за рахунок того, що Путін ні перед ким не звітує в своїй країні, що хоче, те робить, концентрує свої ресурси на якомусь напрямі. В цій ситуації, якщо те, що ви говорите, це можна охарактеризувати, як хвіст махає собакою? А намагається. Я думаю, що це у нього не вийде. Добре, якщо... Тому що make America great again, тобто перетворимо знову Америку на велику, це не означає, що якась там Росія, яку на економічній карті під лупою ледь-ледь видно, буде розповідати Америці, що робити. Як ви гадаєте, хто буде союзником України, та, от, враховуючи те, що до влади у Америці приходить Трамп? Про те, що відбудуться вибори в багатьох європейських країнах, передусім зараз найбільшу загрозу, напевне, для ну в коментарях наших політологів, та й не тільки, грає Франція, так там, де от особливо останній скандал із Ле Пен, коли вона
попросила грошей, ну, коли її відмовили французькі банки профінансувати її виборчу кампанію, вона відразу заявила, що вона хоче позичити гроші в Росії, і відразу заявила, що може визнати Крим російським. Ну, тобто, така позиція, ясно, що з нашої точки зору вона виглядає ганебно, можливо, да, але це наша особиста позиція. Ну, знаєте, якщо... Які в неї шанси в Франції? Невеличкі. В неї десь 30% в фінальному результаті голосування. Проти... Якщо вона пройде в другий тур? Да, якщо вона пройде в другий тур, вона десь візьме 30% і програє. Але другий кандидат також, його так теж називають проросійським, і навіть Путін там йому пляшку вина колись посилав. Да. Мене... Ну, він такий більш складний, тому що він каже, що Росія, звичайно, нам треба мати відносини, але з Америкою у нас важливіші відносини, ніж з Росії. Фійон мається на увазі, другий так. кандидат. Ну, ситуація з Францією якраз не дуже критична. Чому? Тому що якщо раптом, ну, уявимо собі, перемагає Ле Пен, вона виводить Францію з Європейського Союзу і вже не впливає на ситуацію всередині Європейського Союзу. Європейський Союз стає значно більш германоцентричним. А якраз з німцями у нас зараз, слава Богу, все нормально. Хто тому... ще на території Європи, крім німців, так, тому що вже навіть «Нью-Йорк Таймс» написала, що там Меркель залишається мало не єдиною, скажімо так, головною людиною в Європі, політиком, да, яка може підтримувати Україну і відігравати в цьому ключову так. роль. Хто ще може бути союзником України? Ну, союзники – наші східні європейці, наші друзі в Східній Європі, на території чиїх зараз будуть розміщені американські війська. І ми побачимо, якщо Трамп їх не відкличе, значить все нормально, значить триватиме ця ситуація. Я думаю, що він їх не відкличе. Ці війська, вони невеличкі, але тим не менше, там десь 1500 в кожній країні. Чому не відкличе? Тому що, дивіться, нещодавно була заява російського МЗС, де Келін, такий собі керівник там департаменту, говорив про те, що НАТО не анахронізм. НАТО дуже вигідне для його членів. НАТО – це супер-класна штука, тому що вона дозволяє заощаджувати бюджети військові. Ніяка країна саме тому з НАТО збирає, не виходить, не збирається. Оці компліменти почалися від чого? Це, до речі, те, що я в дисертації 15 років тому свої написав, що наскільки НАТО вигідно. Ну, нарешті МЗС Росії погодився з тезами моєї дисертації. Чому Росія приходить до таких посилів? Тому що НАТО чітко сказало, що вона буде твердо стояти, захищати своїх союзників. Якби тільки там якась слабина пішла всередині НАТО, одразу б Росія згадала сакральні шпроти балтійські, сакральне, я не знаю, там Румунію, замок Дракули сакральний, ще щось сакральне, і поперла б. А так вона заспокоїлась і починає роздавати компліменти НАТО. Блоку НАТО. Да, ну, так. Я ще можу нагадати також, скажімо так, таку дискусію у Твіттері, да, про яку, до речі, той самий Карл Більд пише, що буде керувати світом Твіттер, тому що все там, всі головні новини звідти, і всі починають обговорювати. Ну, це таке. Про те, що була заява, скажімо так, військової верхівки, одного із представників військової верхівки Росії, про те, що Росії потрібно готуватися до, ну, готувати свої ракетні війська до можливої там протидії, там, віртуальному супротивнику. Ну, ми знаємо, хто головний супротивник для Росії. І відразу ж була через кілька годин реакція Трампа в Твіттері про те, що нехай це буде гонка озброєнь, але ми її виграємо, так? І потім ще була ситуація з Північною Кореєю. Тобто, ну, тобто не все так однозначно стосовно звичайно, Трампа. Ні. Звичайно, ні. Ну, я думаю, що він не хоче, щоб його країна згоріла. Я в цьому впевнений, що він не хоче. Ну, я розумію, що Сполучені Штати себе захистити можуть. Я вас хочу в цій ситуації запитати, що чекати в Україні, яка поки що не має достатньої навіть кількості ППО, як на мене, да, щоб протистояти такій загрозі. Така загроза, справді, вона фундаментальна. І подякуємо за це нашим президентам Кравчуку і Кучмі, які роздали українську ядерну зброю свого часу. Ситуація складна, але в той же час ми бачимо, що інфраструктура Альянсу, вона виходить міцно на наші кордони, не просто географічна країна НАТО, тому що вони вийшли в 90-х роках на наші кордони, а вже конкретно натівська інфраструктура. Це ситуацію для Росії ускладнює. Ситуацію якоїсь... Вони мають на увазі системи ПРО. Системи ПРО і взагалі військові бази, там бази постачання і так далі, і так далі. Я дивився карту військових баз на території Польщі, засобів, скажімо, мається на увазі, ну, матеріально-технічних ресурсів. Вони практично по всьому кордону. Схід, південь, північ, захід. Калінінград. Скрізь,
скрізь значить, ці бази, щоб швидко мати можливість розвернути випадку чого. Тому ситуація складна, але тим не менше Карл Більт дав дуже хороший рецепт. Бути готовим до всього, ну, життя воно складне. Ми маємо це на увазі. І якщо ми хочемо, щоб наша країна вижила, ми маємо бути готові. Принаймні, зробити все, що від нас залежить. І повертаючись до того, все-таки ми до кінця, мені здається, не договорили про союзників у Європі. Ви називаєте східних європейців. Я можу вам, ну, всупереч сказати, що Польща, наприклад, на сьогоднішній день досить складні стосунки через те, що там, по суті, країною керує брат покійного Леха Качинського, так, Ярослава Качинського. І мені здається, що ця ситуація довкола Волинської різанини, да, довкола того, що, ну, це права партія, да, і вони мусять реагувати на той електорат, який їх вибрав. Ми дуже добре пам'ятаємо, коли Ющенко свого часу дав звання Героя України Степану Бандері, там був цілий скандал. І партія навіть, ну, тобто для неї це було тоді дуже боляче. Інше питання, як ми до цього ставимося? Я зараз говорю про можливого союзника, тому що свого часу, ну і зараз є така цікава ідея, да, щоб, в принципі, в умовах, коли Європейський Союз слабший, Україні варто шукати дійсно своїх традиційних східноєвропейських союзників по колишній Речі Посполитій. Це Польща, Литва, як мінімум, так, і, можливо, інші країни можуть до цього доєднатися. Але зараз в Польщі дуже неоднозначне ставлення до стосунків з Україною. А ви знаєте, я думаю, що коли питання Руба стоїть, вся польська верхівка, ну і населення, напевно, теж розуміє, що Україна незалежна, сильна, вигідна Польщі. Що для Польщі є загроза масштабного характеру з боку Росії, як це було традиційно протягом останніх там 300 років. Тому я думаю, що те, що ми маємо в дискусії з поляками, це деталі. Поляки намагаються нав'язати своє якесь бачення історії, але останнім часом, буквально останні місяці, вони вже попустилися. Не розуміють, що, ну, кожен має право на якесь своє бачення. Ми не претендуємо на те, щоб переконати поляків дивитися так чи інакше на своїх діячів. Знаєте, то треба чекати, що і вони так само будуть. Знаєте, є цікавий дуже факт. Наприклад, в гімну польському, «Ще Польська не згиняла», там є згадка про Чернецького. Такий тип для українсько-польських відносин такий дуже нехороший. Він причетний був до реальних геноцидних дій на території України. Ну і зрештою українці його вбили, да? Цього Чернецького. Ну, але він є в польському гімні. Ми ж не говоримо полякам, викресліть його звідти. Нам не подобається ця людина. Викресліть, це псує нам відносин. Це було б дуже нахабно. Я думаю, що і поляки зрештою зрозуміють, що так само було б претендувати, вказувати українцям, кого їм любити і кого не любити. Ну, все. Сьогодні дуже переживають у російських ЗМІ, зокрема, там от московський комсомолець опублікував статтю, що в Америці зараз відбувається серйозна така консолідація еліт довкола ідеї імпічменту Трампу, навіть ще до того, як він офіційно стане президентом. І саме через те, що через його позицію стосовно Росії. Навіть з цього приводу опублікував доповідь Інститут Брукінса, так, і вони говорять про те, що визнані експерти вважаються вони конституційного права. На їх думку, ситуація з конфліктом інтересів Трампа явно підпадає під статтю Конституції про доходи від посади. Ну, тобто це є підставою для імпічменту. І там довкола цього вже і різні газети формують такі. От росіяни дуже переживають, що Трамп через свої гарні стосунки з росіянами може постраждати. Якщо він вчинить якісь речі, які будуть шкодити американському народу і американській державі, то таке теоретично можливо, тому що справді ми знаємо. Протистояння зараз з розвідкою, наприклад, коли всі в один голос кажуть, що от це тут немає ще факту шкоди національним інтересам. Ні, я розумію, але вже конфлікти в нього є. Конфлікти є в демократичній країні, конфлікти завжди є. Навіть в недемократичній країні, от навіть в Північній Кореї люди за траву б'ються, да, щоб поїсти. Це конфлікт, конфлікт. В Росії там б'ються, як півня збудувати. Там ті кажуть так, а ті, які кажуть інакше. Тому навіть в тоталітарних країнах є конфлікти. Вони просто в демократичне суспільство, вони на очах усіх. Тобто ви скептично ставитесь до такої? Я думаю, що про це ще навіть рано говорити, тому що він нічого не зробив. Ми бачили, які призначення з боку Трампа пішли. Ну, скажімо, планування призначень. Це люди з бізнесу надзвичайної компетенції. Такі, ну, називаються вовчари, такі бізнесові. Вовчари – це вовчари, але всі там в Росії хлопають у долоні від призначення. А ті, які займаються безпекою, це відставні генерали часів Холодної війни, які, в принципі, знають, що таке Росія. Тому тут ми поки що, судячи з призначень, ми не можемо сказати, що він буде аж такий суперпроросійський.
Ну, але... Більше, що це просто принизливо для американської, для Америки, яка є, ну, світовим лідером. Якщо говорити, хто буде грати головну роль у врегулюванні ситуації, скажімо, в допомозі врегулювання ситуації в Україні, я маю на увазі війни, так? Угу. Все-таки це будуть Штати, чи все-таки Європейський Союз на чолі з Меркель? Я думаю, що разом. Що разом. Держдеп нікуди не дінеться. З новим керівником не дінеться нікуди інші структури американські, в тому числі Пентагон. Тому я думаю, що буде спільна взаємодія між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Більше того, ми швидше за все в перші півроку побачимо дуже багато символічних поцілунків між США і Європейським Союзом, розмов про вічну дружбу і так далі. І так далі. Щиро вам дякую. У нас у програмі «На слуху» був Олександр Полі, політолог, кандидат політичних наук. Говорили ми про міжнародні відносини, які чекають на світ в цьому році, і вплив Трампа на те, що відбувається в Європі, а також, звичайно, в Україні. Дякую всім, хто нас слухав. Дякую вам, пане Олександре. Дякую. До наступної зустрічі. Дякую.